Юлія, мама двох дівчат Марії та Христини, записує на паперових долоньках, які потім прикріпить на карту України, імена дітей і своє. Через повномасштабне російське вторгнення, розповіла, приїхала до родичів у Хмельницькому при Надії із донькою на руках. Христинка вже родилася в Хмельницькому, то вона вже у нас хмельничанка, а ми самі приїхали з Херсонської області, з лівого берега Дніпра, де ще все під окупацією знаходиться. Через тиждень, за словами Юлії, Христинці виповниться рік. Для українок, які вимушено залишили свої домівки і народили на Хмельниччині від 24 лютого минулого року, зробили інтеграційний захід у формі бесіди знайомства «Долоньки любові», розповіла одна з його організаторок, регіональна координаторка благодійного фонду «Роката» в області Тетяна Сич. Ми організували цей захід спільно з Хмельницьким штабом допомоги вимушеним переселенцям. Також доєдналися представники громадської організації «Кримсос», які, як і фонд «Рокада», є виконавчими партнерами Агенції ООН у справах біженців. Підтримати українок, які знайшли прихисток на Хмельниччині, прийшла на захід разом із мамою Катериною українська телеведуча з Хмельницького Лесі Нікітюк, яка розповіла, займається волонтерством. Я дуже тішуся тим, що я з Хмельницького, і наш Хмельницький став таким величезним хабом, і всі працювали на це, всі прихистки, всі волонтери, величезна подяка, всі, хто пакував, сортував, передавав допомогу. Я дуже тішуся з того, що багато людей просто отак от від щирого серця працюють і допомагають. Вона спала по 2 години в суд. Це було неймовірно. Вона і вдень, і вночі, і ми, що могли, їй допомагали. У нас грузи розгружалися прямо у двір і в хату. У нас по 12 чоловік жило. У нас були і коти, і собаки, і миші, і ми всіх приймали. То не миша, мама, я казала, то морська свинка. Я кажу, до неї миша. І це ще цей гумор, він ще рятує, тому що в нас дуже було весело. І коли люди приїжджали, якимось чином, можливо, тут якраз зіграла моя ота, мій фейс, який бачили багато років люди по телебаченню, вони зразу посміхалися, якось вони от приходили в себе, тобто якась була така розгрузка. Аби познайомитися з учасницями інтеграційного заходу, організатори роздали їм картки з питаннями. Що для тебе найскладніше в житті? Війна. Так, це те, що саме не складне. Не бачити батьків. Також психологи розповідали жінкам про життєві цінності і вчили їх турбуватися про себе, розповіла психологиня Антоніна Козак, яка, каже, має досвід роботи з вагітними і породілями. Я працювала у нашому перинатальному центрі, виявила таке бажання, бо це дуже така чуттєва категорія жінок, які при надії, для них це для когось вперше, для когось не вперше, але народжувати у війну – це точно вперше. Тому зі страхами працювали, з якоюсь такою невпевненістю, інколи сумом за домом. Багато є різних звернень і від тих, хто був при надії, і від тих, хто народив. П'ята частина жінок, які народили дітей від 24 лютого минулого року в Хмельницькому міському перинатальному центрі, за словами керівника міського штабу допомоги вимушеним переселенцям Михайла Кривака, є переселенками. Спочатку повномасштабного російського вторгнення народилося 2207 дітей. З них досить великий відсоток народилося у жінок, які вимушено перемістилися у наше місто, в нашу громаду. Це 406 дітей. Тобто, якщо так брати, приблизно 20% від загального числа. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.